16-річна Вікторія Андрієць. До початку повномасштабної війни ця дівчинка мешкала на лівобережжі Херсонщини у Скадовському районі в селі Гладівка. Територія була окупована ледь не в перші дні російського вторгнення, і майже одразу зв'язок із дівчиною обірвався. Де вона перебуває зараз, невідомо й досі. Цілком імовірно, що дитину могли вивезти до Росії, та, звісно, не виключено, що Вікторія може й досі залишатися десь на непідконтрольних Україні територіях. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дівчинку вдасться розшукати. Давайте ще раз уважно подивимося на її фото. Вікторія зараз виглядає на 16-17 років. У неї карі очі та світле волосся. Якщо раптом хтось бачив дівчинку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також з нами можна зв'язатися за допомогою телеграм-боту служби розшуку дітей. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова, який теж зник ледь не у перші дні повномасштабної війни на території окупованої Донеччини у місті Маріуполь. Його мама розповіла, що життя у місті стало нестерпним, і ситуація погіршувалася з кожною годиною. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя. Інтернету, світла, води не було. Нам навіть ми пили воду технічну, з кринички технічної. Потім тільки вже на поліції, ну, всі потравились вся сім'я. Він не пити не мог, і кушати нам, чесно говоря, зовсім було дуже тяжко. Магазини всі були розграблені, ніякого підвозу, нічого. Ми просто чисто сиділи і їсти хотіли. Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Він дуже увлікався комп'ютерами, програми вивчав, там пытался розробляти їх, создавав сервера. І чому він, собственно говоря, і уходив із дому, да, що вдома вже не було ні зв'язку, ні інтернету, понятно, там ні там з водою вже проблеми, з їдою були. Він збирався йти в сторону Покровська. Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалася залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки. Це произошло 6 марта, 4 часа вечора. Ми з бабушкою його не відпускали, тому що дуже стріляли вокруг. Ну і чесно сказати, нам вже тоді зовсім було нічого кушати і пити. І дуже страшно було. Він взяв з собою рюкзак, в ньому був комп'ютер. Оделся так, як молодь одягається. Говорю, Сережа, давайте, я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дому, и уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его. Наразі відомо лише одне. До Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Він припускає, що хлопця могли вивезти до Росії. Але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині, тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116-30. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua